Всім доброго раночку. Так, зараз снідаємо. Ось у нас яєчня тут така, бурячок, трошки огірочка. Зараз налью чайку. І все, день починається. Вам всім, хто снідає, смачного, гарного дня, мирного, тихого. Пошли. Бачу, пройду кол. Кто там? О, я девочка. О, Мишка. Мишка косолапый. И Мэд, глянь, за Мэдом, бачишь, Лиза? Садит есть. А? Хочет есть мед, да? Да. Хлопчик тоже дивиться. А. Да. Бачу, бачу. Ленточка в нього жовто-блакитна, бачив? Это мені. Я бачу. Бачив? Да. Давай, Димон. Давай, Димон, заедь. Да, красиво, да? Давай, садись. Ну не упади. Молодец, поехали. Сідай. Какая скорость? О, яка скорость у тебе? Швидко їдеш, да? Вон пряник, бачив? Чоловічок. Ого, какой! Ну! Стой, дед, стой! О, ялиночку вже прибрали. Бачите? Ах ты, Димка, сейчас получишь. Подожди. Еще раз. Ну, давай, иди туда дальше. Давай. Ну, да, давай. Ничего страшного. Давай, давай. О, все, упал. Вставай. Трусы, обтрусуй, сильно потрусы рукавички. Трусы, трусы, о, молодец. Давай, иди, пока не растаяла. Погуляешь трошки, пойдем до дома, мабуть. Ничего. Давай. О, Ляйка, заверюха. Там он, заверюха, яка. А. Ой, свалился, да? Все, не кидай больше, не надо. Ленька, заверюха. Есть?
0 градусів. Гляньте, як ялиночка. Вітерець який. Що? Лімон. А? Да. Ялиночка, йди, підійди до ялиночки, йди. Іди, он сядь в кресло туди. Піднімайся. Давай, давай. Піднімайся. Іди, сядь в кресло туди. Сидиш? Чо? Я терпеть не мог. Ой, сьогодні сонечко яке. Вчора було хмарно. Сьогодні, бачите, вже 0 градусів. І сонце. Ми прийшли з Дімоном в парк. Трошки тут погуляємо. Правда, вітерець не дуже та жарко. Поп'ємо каву. Бо вчора не пили. Хто з нами пішли пити каву. Хто займається то чим? Так. Зараз підожди. Так, друзі, ось кава. Пригощайтесь, будь ласка. Всім смачного. Скажи ще раз. Сонечко. Сонечко, да. Гляньте, як світе, сонечко. Друг явился. Не запилился. Угу. Булочку будеш кушати? Котику, булочку будеш їсти? О, явився друг. Молодець, бач, прямо сюди. Та у тебе тут, да, ти булочку їсти не будеш. Ой, охотничок, бач, такого він побачив. Пташечку. Так, я бачив. Угу. Хоче спіймати пташку, глянь. Ой, хвостик який. Дорогі друзі, всім привіт! Ми на каналі Лілія Киселенко. Ми з вами в Черкасах. Хотіла всім подякувати за ваші коментарі, особливо там, де я пекла рогалики, то всі побажання смачного, дякую всім. Є такі смішні дуже коментарі. Всім, дорогі друзі, дякую. Бажаю вам гарних днів, смачних сніданків, всього самого найкращого.